19 століття. Поділена між двома імперіями, російською та австро-угорською, Україна в політичному сенсі практично не існує. І може лише там, за обрієм, ледь жевріє надія. Здається, за 300 років свого царювання Романовими було зроблено все, щоб викреслити з пам'яті народу не тільки якісь там думки про самостійність і незалежність, а навіть саму назву Україна. У кращому випадку Малоросія чи Малорос, у гіршому Хохол. І, звичайно, у політичному житті імперії до кінця століття українці лишаються зовсім малопомітними. Інакше й не могло бути. Адже Російська імперія – абсолютна монархія. І про центральні представницькі органи не було й гадки. Українського питання на імперському небосхилі засвідчує тільки діяльність невеликої купки інтелігентів, що зосереджують свої зусилля на вивченні побуту і мови народу. Реформа 1861 року значно стимулювала діяльність земських установ. Разом з ними поширювався вплив і національно свідомої інтелігенції. Придушити його вже не могли ні сумнозвісний Валуєвський циркуляр, ні Емський указ, ні цензурні правила 1881 року. В українських гуртках та громадах формувалась когорта діячів, що стверджували зрілість національної суспільної думки. Антонович, Каниський, Драгоманов. Так поступово, крок за кроком, в Російській імперії складався духовно-психологічний клімат та організаційні передумови для виходу українського питання на вищий політичний щабель суспільного життя. Однією з перших політичних партій, що відіграла визначну роль в українському русі, була Революційна Українська партія. Революція 1905-1907 років ще більше розхитала підвалини самодержавства і значно послабила імперію. Царат змушений іти на поступки. Для України, зокрема, зняття заборони з друкованого рідною мовою слова. В цей час в імперії створюються також центральні представницькі органи. Саме Думу використовують українські громадські діячі як трибуну для вирішення українського питання.
рупором українства в думах, були депутати ліберально-демократичного спрямування. У Другій Думі вже сформувалась українська фракція, так звана Думська громада, 47 депутатів. Вони навіть видавали свою газету. В громаді були опрацьовані законопроекти про автономію України, місцеве самоврядування, про запровадження української мови в школі, суді, церкві. До законопроекту про народну освіту громадою були запропоновані поправки для вчителів, обов'язкове викладання української мови в учительських семінаріях, в університетах заснування кафедр української мови, літератури, історії. Та все це залишилося тільки на папері. Ні поправки, ні законопроекти навіть не обговорювались у Думі. В Третій і Четвертій Думах української фракції вже не було. Українські інтереси в деякій мірі репрезентували діячі російської партії кадетів на чолі з її лідером Мілюковим. Але фактично в представницьких органах Російської імперії українське питання не вийшло за рамки суто культурницькі. Більш вагомий досвід парламентської діяльності був набутий українцями на Заході, в Галичині. Умови життя в імперії Габсбургів були дещо іншими. Іншим був рівень і зміст національної самосвідомості. По-перше, Австро-Угорщина, на відміну від Росії, була конституційною монархією. Владу імператора обмежував парламент. А по-друге, уже в 1861 році Галичина дістала статус автономної провінції зі своїм парламентом – Крайовим Сеймом. Власне, історія діяльності Галицького Сейму – це історія протистояння українців з поляками. І перші, і другі розглядали Галичину як плацдарм для відтворення у майбутньому незалежної держави. Поляки – польської, українці – української. Спочатку українські депутати складали майже третину Крайового Сейму. Але пізніше, за новими правилами виборів, з наданням великим землевласникам переваги, кількість українців там значно зменшилась. Адже в Галичині великими землевласниками були поляки. Вони й займали більшість адміністративних посад. Юридично українці мали рівні права з поляками, але фактично вони були їх позбавлені. Переважну більшість українського населення Східної Галичини складали малоземельні селяни. Шлях до політичного самоусвідомлення, як і на Сході, починався з культурництва. Саме тут, в Галичині, виникають українські культурницькі об'єднання. Як, наприклад, наукове товариство імені Тараса Шевченка.
На галицьких землях було відкрито першу українську школу. Першу українську гімназію. Починає виходити і літературно-науковий часопис, де мали змогу друкуватись і літератори зі Сходу. Саме тут почне писати свою капітальну працю з історії України Михайло Грушевський. У 80-ті роки український рух в Галичині переходить в іншу площину – політичну. За якихось півтора десятиліття він набуває рис виразного партійного різнобарв'я. У 1890 році утворюється Українська радикальна партія. Деякі її члени – Іван Франко, Микола Павлик – були як депутатами Галицького сейму, так і австрійського парламенту. Завдяки національно-культурному та економічному підйому вплив українців Галичини в центральних представницьких органах імперії значно зріс. Початком Першої світової війни українські партії утворили загальну українську раду для координації дій в парламенті. В процесі політичної боротьби українські діячі набули цінних навичок парламентаризму, відпрацювали цивілізовані форми відстоювання національних прав. І хоча всі ці політичні успіхи не призвели до перетворення Східної Галичини в автономно-територіальну одиницю, було досягнуто найголовнішого. Сформульовано мету національно-визвольної боротьби. Мету, що знайшла своє відображення в гаслах незалежності України та єдності українців по обидва боки кордону. Ці гасла стали провідними майже на ціле століття. Багато ще пройшло часу, доки вони остаточно заволоділи серцями та розумом українців. Коли ми врешті-решт зрозуміли, що українські політичні проблеми вирішувати позитивно можна тільки у власній, суверенній, незалежній державі.